Заправка, коллеги. Ты будешь у нас сегодня зиркою. На, Толя! Ты... Толя занятый. Толя уже зирка и так. Давай, берем. Так он про Димку пиарит. Давай, Димка, работай. Димка уже начальник. Димка начальник и сам себе пиарит. Чи ти вже вважаєшся крутим агрономом? Давай, а то 1,42 розкопав по ріпачку. Ні, ти зразу, ні, не так. Ти просто отгриби зразу, так. Да. Дуже хорошо так отгриби, щоб було видно. Побачимо, з ким ми точним висівом тут на це нарахуємо. Що? Ну так мало скільки. Я думаю, тут до біса повинно бути. Будь обережний тільки так. По чуть-чуть. Ну, я прошу. Ну що за безкультура? Ну що ти думаєш? Ти ж студент, ти ж повинен стремитися бути, я не знаю. Так. Мені казали, 20 років. Давай, це не треба такого казати. Ти гриби по чуть-чуть, отак, по чуть-чуть шар за шаром знімай. Отак і не на коротко, а на длину так руку проводиш, поняв? Це ж перший раз дали хоч по дереву. Ще так фламоїш. Трошки ще не намочив, одродись. Ні, мать поїде на суду, поняв? Ще так уграю цю сапочку. Та-та-та. Давай, спроба номер два. Край. Давайте кожен візьме по 1,42 і покаже, на що він спец. Що-що? Збирай. Збирай, ти далеко взяв. 1,42 він правильно взяв. Дуже багато. Але ножа, мабуть, господи.